Друзі, доброго раночку. 7 ранку на ваших годинниках і на нашому студійному теж. Прокидайтеся, новий день. Програма в ефірі на телеканалі UA Вінниця. Сьогодні протягом 2 годин з вами будуть ведучі Інеса Побережна та Тарас Головатюк. Друзі, сьогодні прекрасний літній день, 6 червня, четвер. І, Тарас, я тебе вітаю. Я тебе теж, Інеса, вітаю навзаєм. Насправді, дорогі наші шановні слухачі, сьогодні день журналіста. Навіть незважаючи на це, ми на роботі, навіть у наш святковий день або ж професійне свято. І, звичайно, вітаємо усіх наших колег та усіх причетних до цього дня, до цього свята. З Днем журналіста, любі наші друзі. Так, теж привітаю всіх колег, всіх журналістів, хто працює за покликанням серця, хто за спеціальністю, хто не за спеціальністю. Це не важливо, друзі, ми одна команда, і в цей день хочеться дійсно якомога більше наших колег просто відсвяткували, якось так розслабилися, можливо, подумки відійшли від роботи. Ну, але, як я вже зазначив, незважаючи на те, що сьогодні наше професійне свято, ми виконуємо наші професійні обов'язки. Але настрій в мене вже святковий. У мене теж, друзі, піднесений настрій. Давайте дивитися наступну рубрику, як 6 червня залишилося, відбилося в пам'яті у світовій історії та в історії України. Надалі будемо із задоволенням працювати для вас. Дивимося. У 1683-й в Оксфорді в Англії відкрився перший у світі публічний музей. 1882-й нью-йорківець Генрі Сілі запатентував електричну праску. 1925-й Уолтер Персі Крайслер заснував автомобільну корпорацію Крайслер. 1933-й у місті Кемден, штат Нью-Йорк, відкрився перший у світі кінотеатр, у якому фільм, що проєктувався на екрані розміром 12 на 9 метрів, можна було дивитися, не виходячи з автомобіля. 1992-й. Спілка журналістів України вступила до Міжнародної федерації журналістів. 1992-й. У Києві відбулося урочисте відкриття університету Києво-Могилянська академія. 1994-й. Почесним донором Київського національного університету імені Тараса Шевченка став Жак-Ів Кусто, французький науковець-океанолог. 2012-й. Відбулося проходження Венери по диску Сонця – одне з рідкісних астрономічних явищ. Що ж, друзі, а ми продовжуємо із задоволенням виконувати, робити свою роботу. І зараз будемо вам розповідати цікаві факти, факти, можливо, які ви не знали, і події, які трапились нещодавно на Вінниччині, в Україні та у світі. Ось, до прикладу, середньовічну шахову фігуру вартістю 1 мільйон доларів знайшли у родинній скрині в шотландському Единбурзі. Вона вважалася втраченою понад 200 років. Дід тієї родини в свій час скуповував антикваріат і купив цю фігурку всього лише за 5 фунтів у 1964 році. Жодного уявлення про цінність цієї фігури він не мав. Фігура зроблена була з кістки, і він передав її на зберігання своїй сім'ї. Ну, а родичі, власне, піклувалися про неї 55 років, перш ніж фігура потрапила до аукціонного будинку Сотбіс, що у Лондоні. Там встановили, що фігурка є частиною набору шахів з острова Льюіс. Вона була вирізана приблизно, вдумайтесь, друзі, у 12 столітті. Шахові фігури з цього острова стали прототипом фігур магічної партії, зіграної в книзі «Гаррі Поттер» та «Філософський камінь» британської письменниці Джоан Роулінг. Ось так, друзі, незважаючи на те, що скільки часу пройшло від моменту виготовлення цієї фігури, так, за словами науковців, як вона збереглася, незважаючи на плинність часу, на різноманітні, можливо, погодні умови, все-таки не втратила, можливо, свого зовнішнього вигляду, того автентичного чи первозданного. Погода, друзі, далі, аби знати, до яких примхів, можливо, природи варто готуватися, на що очікувати, ну і як планувати свій день четвер, 6 червня. Вітаю з новим днем!
У середу, 6 червня, у Вінницькій області очікується мінлива хмарність. Місцями дощ. Температурний максимум у світлу пору – плюс 24, у темну – 17 градусів. На півночі сонечко визиратиме за хмар. У другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря у світлу пору прогріється до плюс 23, вночі очікується плюс 17 градусів тепла. Дощитиме на заході, тут прогнозується хмарна днина, стовпчики термометрів день сягнуть 23 градуси тепла, вночі знизяться до 17. У південних районах сонце визиратиме за хмар. Температура повітря у світлу пору становитиме 26 градусів вище нуля, а у темну – плюс 18. Ранок на сході буде ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Вдень очікується дощ із грозою, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температурний максимум у світлу пору становитиме 24 градуси, вночі 17 градусів тепла. Мінливою погода буде у центральних районах області, вдень світитиме сонце, ближче до вечора небо вкриється хмарами. Очікується дрібний дощ, вдень синоптики прогнозують 25 градусів тепла, вночі 17. У Вінниці така ж синоптична картина. Вдень небо буде вкрите хмарами, ближче до вечора вони розсіюються. Синоптики прогнозують дощ із грозою, температурні позначки становитимуть 25 градусів тепла вдень та 14 градусів вночі. Це вся інформація на сьогодні. Бажаю вам сонячної середи. Побачимося вже завтра. Альтруїзм, мабуть, друзі, і бажання робити добро, мені здається, керувало наступною інформацією, верніше, наступною. В Івано-Франківську, так, заснували унікальний проєкт для самотніх мешканців геріатричного пансіонату. Вже більше 30 бабусів та дідусів, які ще нещодавно були нікому не потрібні та зневірені, знайшли собі названих родичів, які тепер відвідують своїх підопічних. Ідейною натхненницею даного проєкту стала Ілона Мурзова. Проєкт називається «Stay» або ж «Залишайся». Це проєкт, який покликаний підтримувати стареньких, приходити до них кожного тижня, спілкуватися, гуляти, читати. Отож, волонтери Івано-Франківська стають для стареньких людей вже такими, я б сказав би, надто близькими людьми, вже майже родичами, і їх навіть називають онуками. Зараз у геріатричному центрі 170 жителів, 54 бабусі та дідусі саме задіяні у цьому проєкті. Майже половина з них вже знайшли своїх так званих онуків. З приходом онуків старенькі починають посміхатися очима, вони відчувають себе потрібними і в них покращується настрій та жага до життя. Варто відзначити, що бабусі та дідусі хизуються, пишаються вже своїми онуками, та в них є тема для обговорення їх. Вони живуть новинами від своїх названих онуків, переживають за них та тримають кулачки, розказує одна з організаторок проєкту Любов Загоровська. Переконаний, що добро створене реально, скажімо так, благими намірами, може повернутися до тебе сторицею. Далі, друзі, давайте дивитися наступну рубрику, яка називається «Фізкульт-привіт», аби трішечки ще розворушитися і фізично, не лише розумово. Тому дивимося. Всім привіт! З вами спортивна йога. Я Таня Болтак і моя команда Люда і Оксана. Йога – це стародавнє мистецтво, яке виникло в давній Індії і було придумано мудрецями для того, щоб знайти єдність між розумом, тілом і душею. Умовно поділяють йогу на нефізичну і фізичну, але нашою темою є фізична йога. І це не лише розтягнення і релаксація, як бажають багато хто, але і активні силові вправи. І так, почнемо. Тягнемось зверх, опускаємось на стопи, впираємося руками в бедра і витягуємо хребет. Спробуємо опуститися нижче, згибаємо коліна, піднімаємось вверх. Дихання повільне, рівне. Розтягуємо хребет назад, знову піднімаємось вверх. Витягуємось вперед. Спробуємо зробити ось такий рух. Намагаємось не напружувати обличчя, руки і корпус. Ще вліво і вправо.
І знову піднімаємось. І знову тягнемося вверх. Опустились на стопи, розтягуємо бік. Вправо нахил. Вліво. Дихаємо рівно. Глибоко. Не напружуємося. Ще по разу. Вправо і вліво. Тягнемось знову вверх, виходимо на носки. Опускаємось на стопи, розслабили корпус, скручуємось. Дуже повільно. Повертаємось і рухаємось вправо. Знову вверх, вліво, вправо і вверх. А зараз зробимо швидше. Вліво і вправо. Ще. І ще по разу. Знову витягли хребет, уходимо назад. Піднімаємось, тягнемось вверх і присідаємо на носки. Намагаємося присідати дуже повільно. Ця вправа укріплює м'язи ніг і суглоби. Крім того, розтягуються коліна, ахілові сухожилля. І ще раз. А зараз трохи ускладнимо наші присіди. Носки трохи в бік. Присідаємо, впираємося в бедра плечами. Піднімаємося і переносимо вагу тіла в праву ногу. Знову згибаємо праву ногу, присіли. Опорна нога стає ліва. Присідаємо. Для того, щоб краще дотримуватися балансу, знаходимо перед собою нерухому точку і ніби хапаємося за неї очима. Ще по разу. Вийшли в присід. Потягнулися вверх. І відпочиваємо. Вдих глибокий, видих ще повільніший. І ще раз. А тепер робимо цю вправу ще складнішою. Присід. Виходимо на праву ногу. І присідаємо на одній нозі. І ще раз. Знову повертаємося в присід. Виходимо на ліву ногу. І присідаємо. І ще раз. Присід. Піднялись. Тягнемо хребет назад. Спираємося в бедра. Крок правою ногою назад. Розминаємо ліву. В рухах намагаємося відчувати свободу. Нам приємно рухатись. Нас нічого не сковує. Тепер кругові рухи. Опускаємо бедро. І ще раз. Піднімаємо корпус. Тягнемось вверх і розтягнули хребет назад. Опускаємо руки. Уходимо лівою ногою назад. Опускаємося на грудну клітку. І якщо виходить, робимо ось таку форму.
Піднімаємо корпус, розтягуємо спину і трошки утримаємо вагу свого корпусу. Замочок назад пішов. Знову спираємося руками в підлогу. Робимо крок вперед. Піднімаємо корпус. Тягнемось вперед. Опускаємось вниз. Носок вліво. І виходимо. А зараз зробимо баланси. Ставимо ліву ногу назад. Переносимо вагу тіла в праву ногу. Дивимося на нерухливу точку. Дихаємо дуже повільно і спокійно. Зігнули ногу, розвертаємо корпус вперед. Знов зігнули опорну ногу, виводимо ліве бедро перед собою. Якщо є змога, випрямляємо ногу. Робимо крок назад. Опускаємось. І заводимо плече за бедро. Знов розкручуємось. Піднімаємось. Ставимо ліву ногу біля правої. І робимо крок правою назад. Переносимо вагу в ліву ногу. Знов зігнули опорну ногу, розвертаємося вперед і випрямляємось. Знов зігнули опорну ногу, виводимо бедро перед собою. Можна залишитись так, а можна ногу випрямити. Крок назад, скручуємось і опускаємось. Розкрутились, сідаємо в позицію по-турецьки. Всім велике спасибі, хорошого дня! Хорошого дня і хорошо день гарно розпочинається. Ми продовжуємо, звичайно, друзі. І ось для вас ще новина. У Києві на червоній гілці метро з 1 червня курсує потяг, який повністю розмалювали художники з команди Paint Hunters. Про це повідомляє на своїй сторінці Facebook Київський метрополітен. Друзі, ось ви можете побачити, як він гарно виглядає. Поїзд розфарбували не за кошти з державного бюджету. Гроші на оформлення знайшли самі художники. І ось так круто, весело та гарно прикрасили подорожі і короткочасні. І урбанічно, на мою думку. Українська команда Paint Hunters дарує вам цілий поїзд квітів, теплих вражень. Хлопці самі знайшли добрих людей для фінансування проєкту, як з понеділка вже рекомендує Міносвіти вживати. Ось цю інформацію повідомили у метро. За словами команди Paint Hunters, цей поїзд метрополітену став першим, який повністю розписали українські художники. Аби вкрити малюнками усі потяги, усі вагони потяга, знадобилося близько 500 літрів фарби. Над оформленням вони працювали цілий тиждень. Ось такий строкатий поїзд, урбаністичний, не знаю, як ще сказати, футуристичний, можливо, хтось скаже, але стильний, на мою думку, стильний. Як і стильна музика, якої багато, друзі, не буває. Далі в нас в ефірі музичний кліп, після чого ми повертаємося. Третього червня у Вінниці розпочався кіномистецький проект під назвою «Кіно під відкритим небом», приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Покази будуть відбуватися кожний понеділок і четвер протягом червня на площі Європейській біля вежі о 18:30. Це своєрідне, друзі, продовження благодійної акції на підтримку маленького вінничанина Дениса Матійчука.
Організатори запрошують татусів і матусь, бабусь і дідусів, старших братиків та сестричок приводити малечу увечері до вежі для перегляду цікавої анімації українського кіновиробництва. Діти також візьмуть участь у цікавих пізнавально-розважальних програмах, долучаться до благодійної фотосесії «Янгол, який рятує життя» і докладуть зусиль, щоб урятувати трирічного хлопчика Дениса Матвійчука. Ну що ж, друзі, це ми вам розповіли про те, що відбувається у нашому місті. Можете ще переглянути нашу постійну рубрику «Афіша» і дізнатися більше про події, які відбуваються саме у Вінниці. Сьомого червня у Вінниці відбудеться тематична лекція «Стань брендом» від Тетяни Люльки. На лекторії ви дізнаєтесь, що таке персональний бренд і для чого він потрібен, етапи побудови персонального бренду, як написати стратегію та лайфхаки з власного досвіду спікера. Вінницький обласний художній музей у рамках мистецького проєкту «Потоцькі повертаються в Тульчин» та 3-го міжнародного оперного фестивалю «Операфест Тульчин-2019» презентує виїзну тематичну виставку творів живопису декоративно-ужиткового мистецтва «Потоцькі» з родинного архіву. Відвідавши експозицію, всі бажаючі матимуть змогу поринути у епоху розкоші бурхливого яскравого життя 18-19 століття однієї з найбагатших родин. Наприкінці травня стартують покази програми цьогорічного Children Кінофесту. Протягом 10 днів у кінотеатрі «Родина» покажуть кращі мультики, жахастики та комедії від режисерів з різних країн світу. Children Кінофест – це щорічний міжнародний фестиваль мистецтва, кіно для дітей та підлітків, який знайомить молоду українську аудиторію з новими європейськими фільмами та зі світовою кінокласикою. Вхід на покази безкоштовний за попередню реєстрацію на сайті фестивалю. У малій залі Вінницького краєзнавчого музею працює виставка «Легенди чаювання». Тут представлені посуд, предмети сервірування столу різних епох і країн, колекції самоварів і підстаканників, мистецькі твори за темою чаювання. Окрім експонатів з фондів краєзнавчого, тут є твори із Вінницького обласного художнього музею, рідкісні видання з Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва, а також колекції Олександра Шемета, Володимира Козюка, а ще натюрморти сучасних вінницьких художників Ірини Попенко, Олександра Попенка, Валентини Култановської та Альони Лесниченко. Експозиція нараховує 300 предметів, вона працюватиме до 9 червня. У київському метро, друзі, встановлять автоматичні дефібрилятори. Ініціатива належить активістам, її підтримали кияни, проголосувавши на сайті проєкту «Громадський бюджет». Подібні є в багатьох європейських містах, і не тільки в метро, а ще й в аеропортах, і на вокзалах, в таксі, і навіть в поліцейських автівках. Щонайменше, повідомляється, 12 станцій метро будуть обладнані дефібриляторами та сучасними аптечками, ну а персонал пройде пройде підготовку із надання першої медичної допомоги. Дефібрилятор, перепрошую, це апарат, який сканує серцевий ритм людини і у разі потреби дає розряд току, який проходить через серце для того, щоб його зупинити, а потім відновити нормальну роботу серця. Дефібрилятори, які планується поставити на станціях Київського метрополітену, призначені для використання в громадських місцях, придатні для використання людьми, які не мають медичної освіти та навіть підготовки рівня «Перша медична допомога». Вони мають бути обладнані українським голосовим супроводом. І людина, яка користується таким, залишається лише виконувати вказівки. Тобто не обов'язково, друзі, ще мати медичну освіту, а дефібрилятори розпізнають понад 200 серцевих ритмів і визначають моменти, за яких обставин або коли потрібна дефібриляція, або
або коли ні. Як зазначається, автоматичні дефібрилятори ніколи не дадуть розряду на здорове серце. Реалізація проєктів переможців громадського бюджету розпочнеться вже із 1 січня 2020 року. Ми ж нагадуємо, сьогодні четвер, можливо, хтось не встиг прокинутися, зрозуміти, що вже четвертий день робочого тижня підходить до завершення, раптом ви щось не встигли зробити, тому поспішайте, 6 червня на календарі. І ми сьогодні відзначаємо, як вже зазначалося, день журналіста, тому ще раз вітаємо усіх наших колег з цим чудовим святом. Сьогодні, окрім добірної насиченої інформації, також чекатимемо на гостей. В першому блоці у нас буде, хто в нас буде? Інеса і Юлія Олійник, яка представлятиме, яка представлятиме Вінниччину на конкурсі «Краса України». Так. Потім ми очікуємо на музикантів, ми детальніше не будемо анонсувати, але скажемо, музиканти, які були в свій час популярними у Вінниці, завтра організовують таку здибанку під назвою «Скульошка». І так як День журналіста, ми не могли не запросити журналіста. Ми не скажемо, хто це, аби ще притримати так інтригу. Наші, але скажемо, постійні глядачі, які знають, дивляться наш канал, звичайно, не будем, не будемо сказати, хто, але людина дійсно займається своєю справою, людина фахова. І тому протягом наступних вже півтори години, якщо ви не перемикатимете наш канал «UA Вінниця», ви будете в курсі всіх подій. Зараз вже майже 7:30 на нашому студійному годиннику, і ми передаємо слово нашій колезі. І, звичайно, її вітаємо, також цим святом. Журналіст наш, новостійник, як ми між собою кажемо. Юлічка, вітаємо тебе з цим святом. І, звичайно, передаємо тобі слово, адже ти свою роботу робиш класно та із задоволенням. Тож, друзі, дочекайтесь, а ми продовжуємо. У Північному морі виявили докази того, що на його території існувала стародавня країна. Розташовувалась між сходом Британії та Євразією. Відкриття належить британським науковцям із університету Бетфорда. Це з'ясували завдяки експедиції, яку дослідники проводили у морських глибинах на кораблі RV Belgic. Експерти за допомогою спеціальних приладів вивчали дно Північного моря, повідомляє Life Science. Виявилося, друзі, що вік затонулих ландшафтів та скам'янілих лісових залишків становить близько 10 тисяч років. Фахівці проаналізували зібрані дані і встановили, що на морському дні був присутній торф. Він і підтверджував існування болотистої поверхні на території нинішнього моря. Також в університеті Белфорда припускають, що ділянка була зручною для проживання людей. У цьому районі також було знайдено багато уламків рибальських човнів, людських кісток, знарядь праці з кремнію, а також наконечники стріл. Дослідники розраховують незабаром виявити на дні сліди доісторичних поселень, тому на часі не збираються завершувати вивчення цього Північного моря, як було зазначено на початку. Ось бачите, так вчені проводять свою теж роботу, мабуть, і в своє професійне свято теж не сидять на місці і знаходять якісь залишки для нас цікаву інформацію. Якщо там проживали люди, значить там і проживали діти, їхні нащадки, потомки, друзі. Далі в нас рубрика «Батьківський чат», і з неї ви теж дізнаєтесь багато цікавої та корисної інформації, тому не перемикайте. Літні канікули. Відпочивати чи готуватися до нового навчального року – обговорювали у батьківському чаті цього тижня. Влітку спочатку відпочивати ближче до вересня, готуватись до школи, да? Все одно готуватись треба трошки. Я прихильник того, щоб дитина не забувала свої навчання, якісь здібності, і при цьому відпочивала. Я не хочу, нам зараз 5,5, я не хочу забирати в нього дитинство ніяк. Все-таки має бути і відпочинок, і підготовка. Ну, більше зазвичай відпочинок.
можна поєднувати, дитина повинна і активно відпочивати, і багато чого побачити за літо, ну і не забувати про те, що треба десь почитати, десь щось вирішити, якийсь приклад, ну це, я думаю, що також потрібно. Влітку діти повинні відпочивати, для того вони і є літні канікули. Діти мають оздоровлюватися, їсти багато фруктів, овочів і не думати про навчання. У нас сьогодні вже доходить до абсурду, що в третьому класі наймають на літо репетитора. Це абсолютно неправильно. Для того є канікули. Діти мають відпочивати. Відпочинок багато означає. Зараз діти перегружені і програма важка. Діти навчаються, і ті діти, які навчаються, їм дуже важко. Тому я вважаю, що діти повинні відпочивати. Я вважаю, що потрібно мати якісний відпочинок, спілкування в колі родини, в колі сім'ї. Якщо батьки розуміють, що для дитини важливо її здоров'я, то влітку треба відпочивати. Поради лікаря-психолога Тетяни Окаєвич. Шкільні канікули – це такий же самий заслужений відпочинок у дітей, як у дорослих їхня робоча відпустка. Всі її чекають із нетерпінням. І тому цей період він не просто так дається для школярів, тому що він розрахований на те, щоб їхня емоційна вольова сфера, психоемоційний стан і фізичний відновився. В разі цього, якщо даний етап не настає в житті дорослого чи дитини, швидко підкрадається такий стан, як астенія. Астенічний стан характеризується підвищеною дратівливістю, зниженою мотивацією до навчальної діяльності. І ті справи, які раніше приносили задоволення, уже призводять до апатії або повної байдужості. Ми швидко зіткнемося із тим, що знизимо у неї інтерес до навчальної діяльності і навіть до ігрової діяльності. Тому, на мою думку, першу частину канікул варто призвести ось такому активному відпочинку. Що це мається на увазі? Це зайнятися її улюбленими іграми, приділити увагу ось тим хобі, до яких давно тягнувся інтерес дитини. Це якийсь спільний відпочинок. Після цього відбувається перезавантаження нервової системи і є ймовірність, що вже в кінці з'явиться місце для такого апетиту до нових умінь, знань і навичок. Друзі, ми продовжуємо, і у нас у студії наступний гість, звати її Юлія Олійник. Вона представлятиме Вінниччину на міжнародному конкурсі «Краса країни». Доброго ранку, Юля! Доброго ранку! Юля, власне, розкажіть, що це за конкурс, як він, можливо, в які етапи так відбувався, і про вашу участь у ньому. Дякую за запитання. Ну, конкурс «Краса країни» – він йде національний конкурс, і перший рік він в Україні. І взагалі він руйнує усі стереотипи конкурсів, тому що він особливий тим, що тут все надається, під кожну все відшивається, дуже нами піклуються. Ну, напевно, на всіх конкурсах дуже активна підготовка і дуже багато часу та зусиль займає. Ось, був перший етап, це півфінал, і був відбір голосуванням. Ось, тому зараз проходить фінал, продовжується голосування, і зараз 115. Підтримуємо Вінниченку, друзі, до речі, хто нас зараз дивиться, адже ми повинні говорити та підтримувати своїх. Так. 115 вийшло в фінал, і зараз продовжується голосування. Воно буде продовжуватись до 14 червня. І 14 червня сам конкурс відбудеться в Національному театрі оперети в Київському. Ось тому всіх запрошую, бажаючих, білети у продажу. Тобто, взагалі, приєднуйтесь. Вперше, так, в Україні подібний конкурс так, відбувається. Так. А скільки всього було учасників? Подавалося чи зареєструвалося? Ну, тобто, наскільки жорстка конкуренція, хочеться зрозуміти? Ну, в півфіналі було 26 учасниць, мені так здається. Тобто майже в половину, так? Так, так, так. Як, власне, вирішила піти на цей конкурс? Розкажи свій шлях до фіналу. Ну,
Насамперед, дуже багато було пропозицій, і не тільки в цей конкурс, але дуже мене надихнула мета конкурсу. Перш за все, це жінка як берегиня роду, це жінка, яка мати, бізнес-леді, яка може себе проявити, показати, подарувати це тепло, випромінювання, можливо, бути прикладом для тих людей, які знають вже, і що все реально. Ось тому мені дуже захотілося, і мені якби моє серце підсказало, що да, це саме цей конкурс. Ось і в чому тобто ще ти полягає? Отримала пропозицію від організаторів, так? Так, так, так. Я отримала, прочитала мету конкурсу, мені дуже сподобалось. Голосування йде платне, це 9 гривень один голос. Тому що... Але це за бажанням, я знаю, да, що це за бажання. Таке голосування існує і на різних, і на міжнародних конкурсах, і на українських конкурсах. Це якби як такий побічна дія, можна так, сказати, так. Але конкурсу. Частина коштів буде направлена на препарати, які для онкохворих, ми будемо його закуповувати. Тобто кожен голос – це так, є благодійна мета. Благодійний внесок, так, обов'язково. З яких конкурсів, саме, можна сказати, виходів, так? З яких етапів буде вже складатися сам фінал і які у вас будуть самопрезентації, можливо? Зараз ми дуже працюємо над дефіле, напевно, це такий великий, колосальна праця, ну, насамперед для мене, тому що коли це професійно, це дуже займає багато сил. А етапи будуть, я не можу зараз розкривати вам цих секретів, але один з виходів буде – це етностиль. Він буде неймовірний, він буде чудовий і під українську нашу традицію. Тобто це якась з традиційних наших, наприклад, я буду лелека. Да? Презентувати такого чудового птаха. Дівчини, у кожної жінки буде свій, образ. Так. Кожен дизайнер відшиває під кожну леді. Ось, особисто підбирали по типажу дівчини. Тому все буде дуже гарно, дуже вишукано. І масштабно. І масштабно. Скажи, будь ласка, скільки вже триває підготовка до цього конкурсу від того моменту, коли ти тебе запросили, ти вирішила, чи важко, чи важко адаптуватися, важкі репетиції, скільки вже часу ти до цього готуєшся? Я готуюся якби ще раніше, так, постійно, але почалося підписання контракту було, і ми почали вже місяць, як з 1 травня. Почались репетиції, відвідування різних локацій і так далі. Ось, тому ми працюємо. Це дуже важко. Частково, це мій вибір, я це розумію, але просто мені дуже... Я через день їжджу в Київ, туди-назад. Це вже для мене як рідний будиночок, тому що в мене є сім'я вдома, двоє діток, коханий чоловік, тому я не можу собі дозволити залишатися там довше. Ось, і мені приходиться туди-сюди курсувати. Наскільки я знаю, що організатор конкурсу – це Ірина Келлер, вона була у нас у студії, вона взяла якби first runner-up, як воно називається, на міжнародних конкурсах краси, на Місіс Глоб, і зараз вона організовує цей конкурс краси. Чи дає якісь вона настанови, поради і взагалі, чи суворий організатор? Дякую. Ні, організатор чудовий. Вона як мати, вона нас обігріває, вона кожного розуміє, вона підтримує. Однозначно, в нас дуже все чітко і ми не можемо сходити з графіку, тому що починаються такі строгі вимоги в нас. Тому Ірина, вона прекрасна людина, вона дає максимум, що сама знає.
тому що з нами займаються режисери, постановники, але коли приходить Ірина, зразу всі видихають, і це настільки легко починається така праця. Тому їй дуже вдячна за таку чудову можливість бути в кращих України. В якихось попередніх або інших конкурсах краси ви брали участь, чи це взагалі вперше для вас? І колись брала участь в школі, в інституті, ось, але в такому масштабі, так, це вперше. А якась була мотивація чи ціль, ось, ну, якщо порівнювати, ну, школа трішечки давніше вже була, так? А чому ось так от думки повернулись, чи так зірки, не знаю, розташувалися? Як ідея виникла? Ну, я думаю, що, напевно, в кожної жінки це мрія, тому що цей конкурс – це, ну, це моя мрія також дитинства, і тому я її втілюю. Я думаю, що це прекрасно, що взагалі створили місіс, що жінка, яка з 25 років до 45 має можливість себе проявити і має можливість одіти корону. Одіти корону. Саме чесно. І бути кращою сама для себе насамперед. Ти сказала про те, що це конкурс міжнародний. З яких країн ще будуть брати участь дівчата у цьому конкурсі? Тільки Україна, але головний приз конкурсу – це контракт на, ну, таку велику суму коштів. І ми будемо, ну, переможниця буде приймати участь у Міс Глоб 2019. Ось, тому, я думаю, це приклад. Там більше, ніж 75 країн світу змагаються. Це дуже великий такий визов, я думаю, і цікаво буде. Так, а чи будете присутні на фіналі? Якісь зірки часто проводять такі конкурси, запрошують зіркових ведучих, співаків. Хто, власне, буде із зіркових гостей? Так, чи, можливо, в журі сидіти? Журі взагалі ми не знаємо, хто буде сидіти, це секрет. Будуть зіркові гості обов'язково, вони теж ще так не афішують активно, але знаю точно, що Надія Мейхер буде ведучою такого конкурсу. Ось. І вона буде ще з партнером, ось, тому буде цікаво. Чи приходять до вас на репетиції, можливо, учасниці подібних конкурсів, можливо, якісь майстер-класи дають, настанови, щось розповідають? Ні, не приходять. Поки що ні. Я думаю, що ближче до фіналу, адже залишилось тільки тиждень, буде дуже активна гаряча підготовка і потрібно буде там залишатися, тому що кожного дня будуть репетиції. І не одну годину ми будемо ходити на шпильках. Ось тому і будуть надихати нас далі. І будуть, напевно, настанови від якихось цікавих людей. Ну і мені здається, такі конкурси – це завжди перезавантаження для всієї сім'ї. Це точно. Як реагують твої близькі родичі? Ну, по-різному. Частково дуже підтримують, пишаються, тільки вперед. Частково задають питання – для чого? Для чого це тобі потрібно? Що ти їм відповідаєш? Дуже некоректне питання. Однозначно для саморозвитку. Тому що я вважаю, що життя одне і жінка має, ну, завжди процвітати. Вона має дарувати це проміння, щастя, кохання. Якщо вона буде щаслива, поряд з нею будуть усі щасливі. Зараз я запитую, для чого, а потім ти така зайдеш, така. Зрозуміли тепер? І зразу на кухню, да, борщик варити. Радості, так. Розумію. Ти молодець, це моя, ну, донька, це моя дружина. Ну, звичайно, я переконана, що будуть пишатися, це все жарти, але насправді це випробування. Велике, це не просто, адже існує і при багатьох нових знайомствах, дружніх стосунках все одно існує конкуренція. Все одно ти виходиш на сцену і тебе оцінюють. Тому ми тобі, звичайно, бажаємо успіху!
Дякую, Настя. Повертайся до нас. Ти, напевно, як ніхто знаєш, як це, які це випробування насправді. Але воно в результаті лише додає сили і... І мотивацію якоїсь самооцінку підвищуємо. Так, обов'язково, дуже. Безперечно. Ми пройдемо усі шляхи. Ми тебе, звичайно, чекаємо із перемогою. Ну, з короною точно прийдеш. А якщо виграєш головну, ми будемо тільки пишатися. Дякую. Корона буде особлива, вона буде ручної роботи. Але, як каже наша Ірина Келлер, що буде дві корони в переможниці. Це корона Міс Глоб, да? Міс Земна Куля, якщо хто не знає, і корона України. Головне, щоб третя не з'явилася, така невидима, такий ореол. А я навпаки вважаю, нехай вона буде завжди, це та корона, яку не знімають ніколи. Звичайно. Друзі, нагадаємо, в гостях у нас була Юлія Олійник. Так, вона представлятиме Вінницю на міжнародному, як ми вже з'ясували, конкурсі «Краса України». Можеш, до речі, нагадати ще раз, коли він пройде, і ми так будемо кулички тримати. 14 червня в Національному театрі оперети в Києві. 14 червня, друзі. Далі в нас за планом рубричка «Слово дня». Вивчаємо польську мову. Невеличка реклама, після чого повертаємося до студії. Вітаю! Мене звати Марія Козирська-Мазур, я представник польської громади «Центр розвитку і партнерства Полонія». Пропоную знайомитись далі із моєю мовою. Слово «хліб» польською буде «хлеб». Запашний хліб – «пахнонцый хлеб». Свіжий хліб – «свіжий хлеб». Смачний хліб – «смачний хлеб». Житній хліб – «хлеб житні». Насущний хліб – «хлеб повшедні». А я бажаю вам, щоб на вашому столі завжди було вдосталь хліба. Життя, аби на вашому столі нігди не забракло хліба. До відзення! Друзі, повертаємося до студії, продовжуємо вас інформувати. Так, ми вже такі натхненні поговорили про красу, але не зупиняємося, адже в нас ще багато-багато різних фактів. Багато різних фактів і добірної цікавої інформації. Ми розповімо. Отож, вінницький студент Максим Стойко виборов четверте місце у складі української збірної на 20-му Кубку України із розв'язування таких цікавих логічних математичних задач, який відбувався з 17 по 27 травня у Парижі. Також варто відзначити, що цього року студент зайняв перше місце у всеукраїнському фіналі змагань. Як повідомляє прес-центр Вінницького національного технічного університету, за результатами трьох етапів змагань Україна з 21 гри отримала 9 перемог і 12 поразок, зайнявши четверте місце за рейтингом. Таким чином, наша команда обігнала одну команду з Франції, Німеччини та дві команди з Тунісу. Також в рамках Кубку Максим Стойко брав участь в індивідуальних змаганнях. ХЕКС четверте місце посів серед 10 учасників та Матадор, де він посів восьме місце серед 25 учасників. От такі у нас талановиті. І ще, друзі, доволі, мені здається, цікава інформація про те, що хто любитель морозива, любитель цього такого, не знаю, освіжаючого, неосвіжаючого, дієтичного, можливо, не дієтичного, хто яке калорійне, не калорійне любить, але холодного і смачного, на мою думку, продукту. Ось хто пам'ятає ще моряка Папая, були такі мультики. Я пам'ятаю цей мультик, коли він так от відкривав банку шпинату, і такий він йому залітав просто в рота, і він потім такий став сильний, м'язи такі великі в нього, і специфічна музика. Так, саме лімітовану серію морозива зі шпинатом на честь 90-річчя ось цього мультиплікаційного героя, моряка Папая, випустили у Нью-Йорку. Морозиво зі шпинатом, такий веганський продукт на безмолочній основі. Окрім веганської основи, окрім так, основи цієї, туди ще
входить в склад оливкова олія, куркума та морська сіль. І в результаті ми отримуємо такий насичений солоно-солодкий смак продукту. Також можливий насичений аромат. Я не знаю, як шпинат солодкий пахне. Він такий як салат, зелень як зелень. Ти їла шпинат, до речі? Звичайно, їла. Я його дуже люблю і поважаю таку зелень. Ось, ну, якщо це був допінг для моряка папайя, то це абсолютно доступний допінг для всіх людей, якщо це можна так назвати. Адже він просто смачний, мені здається, і корисний. Тому чому б ні, чому б не з'їсти і не скуштувати таке морозиво, адже зараз, мені здається, навіть у цукерки додають якісь такі інгредієнти, які можуть бути зовсім поєднати незвичними. Поєднати непоєднуване. Так, але це може бути смачно, друзі. Ну і, звичайно, ми поєднуємо завжди тільки те, що поєднується. І наша ранкова програма «Новий день» жодного разу не обходиться без новин. Тому, друзі, до вашої уваги наш новостійний блок. Друзі, далі поговоримо про кіномистецтво, те, що ми згадували нещодавно в ефірах наших, про серіал «Чорнобиль» виробництва HBO, який нещодавно очолив рейтинг найкасовіших, найуспішніших серіалів світу за версією IMDb, сайту міжнародного американського, який є, здається, таким авторитетним у світі. Так от, кількість туристів, які хочуть відвідати Чорнобильську атомну електростанцію після виходу серіалу HBO «Чорнобиль» зросла на 40%. Про це повідомляє The Village Україна із посиланням на Reuters. За словами директора турів «Соло Іст» Сергія Іванчука, у травні кількість туристів у Чорнобиль зросла на 30% у порівнянні із травнем минулого року. Ну а замовлення на червень, липень і серпень зросли аж на 40% з моменту виходу серіалу. Автобуси в центрі Києва проїжджають на відстань 120 кілометрів до району з пам'ятниками жертвам і покинутим селищам. А також можливо, є така можливість пообідати в одному і єдиному ресторані Чорнобиля. Потім туристам показують четвертий реактор, який у 2017 році закрили металевим куполом. Англомовні тури зазвичай коштують приблизно $100 на людину. Нагадаємо, міні-серіал «Чорнобиль» телеканалу HBO очолив рейтинг найкращих серіалів в історії кіно, друзі. Багато музики не буває, як ми, як ви вже зрозуміли. Далі дивимося музичний кліп в ефірі, після чого повертаємося і чекаємо на не менш цікавих гостей. Боже, зараз люди подумають, що ми вже святкуємо з самого ранку. Насправді, в нас святковий настрій. Так, у нас святковий настрій, такий припіднесений, позитивний. Давай. Друзі, як і обіцяли, повертаємося до студії. У нас уже чергові гості присутні. Зараз ми їх з радістю представимо. Це Михайло Сапожніков та Роман Фарбер. Доброго ранку. Доброго ранку. Навмисне спочатку не розказую, що це за гості і яка буде подія, тому що хочеться віддати слово, скажімо так, до першоджерел, первоісточників. Да? Ви самі маєте можливість проанонсувати, розказати, що ось буквально завтра вже така гаряча подія, можна сказати, відбудеться в нашому місті. Передаю вам слово з радістю. Тоді автору ідеї. Окей. Я можу розмовляти українською, але німецькі слова, я живу в Німеччині, німецькі слова лізуть між українських слів, тому я перейду на російську мову. Добре, будь ласка. В общем, ідея, ви говорите, ідея родилась ровно год назад, когда... Ви скажіть, що за захід, як він називається, бо ми ще не анонсували. Я сейчас все розкажу. Ідея родилась год назад, когда... Рома и несколько ребят собрались в Виннице, встретились в Виннице после долгих лет разлуки, что называется, потому что Рома живет сейчас в Израиле. Встреча выпускников, да. Нет, вот так. Именно в этом разница, потому что это Рома музыкант, очень известный в Виннице музыкант,
не просто музыкант, а есть категория музыкантов, которые немножко отличаются от других. Это те, кто играли свадьбы, дни рождения, проводы в армию, в ресторане. Так называемые музыканты, которые, в принципе, все знают, называют их лабухи. Я так и слово. Очень многие знают, наверное, ну, і слышали. Ну, багато хто, можливо, ображається, ну, але якщо... Ні, ваших... наоборот. Але якщо це з ваших уст прозвучало, і ви себе так можете назвати? Так, ми гордимося. Тоді вот, все. Да. Я вам скажу, що у... Маленький секрет, у Роми інтернетовський адрес, у нього перше слово – лабух. Да, с остальным не буду выдавать. Так вот, родилась идея просто благодаря социальным сетям. Многие начали находиться, общаться и встречаться. И в прошлом году, год назад, когда они встретились, я очень хотел подъехать и был очень, и очень завидовал этому, этой встрече. И тогда закралась мысль, а почему бы не сделать более такую общую встречу. Тем более, когда я приезжаю в Израиль, всегда собираются ребята. И мы музицируем, всегда накрывается так стол, и очень тепло, и с большим интересом мы слушаем друг друга, выслушиваем, расскажем всякие, вспоминаем старые истории. Ностальгует это. Да, немножко ностальгируем, да. И отличается от одноклассников это тем, что одноклассники когда-то учились в школе и разбежались, и больше их ничего не связывает, в общем-то, в жизни. Да? А у музыкантов всегда есть тема, которая всю жизнь и всегда будет связывать. Это музыка. Да? И вот в этом разница одноклассников. То есть мы все равно, как сиамские близнецы, чем-то связаны через, по всей жизни. Так вот... возникла такая идея, и сначала я позвонил мне один товарищ, сказал, что очередной наш товарищ музыкант умер. И мы я начали эту тему развивать, я говорю ему, это Боря Кантров живет тоже в Германии, я говорю, слушай, Боря, а давай, может быть, попробуем встретиться вместе. Он говорит, да, неплохая идея, говорит, давай в Израиле. Я говорю, Боря, а давай не в Израиле, давай в том месте, где мы всегда в свое время встречались. Потому что каждую неделю в Виннице была так называемая сходка, биржа, это можно назвать, скулёжка. Которую мы назвали или называли скулёжка. Да? Да. И это название как бы у нас приклеилось, все знают, все музыканты. А как у нас появилось это? Это слово сейчас Рома расскажет, как появилось это слово. Я просто закончу, про, что касается идеи. И вот 24 июля, а потом я позвонил Роме, говорю, Рома, ты, говорю, авторитет в музыкальном мире Винниц. Это так. Он будет сейчас говорить нет от скромности. Рома, вот в хорошем смысле этого слова, авторитет среди музыкантов Винниц. Если я знаю, что за Ромой точно потянутся и вокруг Ромы объединятся. Во-первых, его многие знают, почти все музыканты его знают. Во-вторых, то, что он многих знает, и он всегда, и он музыкант с музыкальной точки зрения авторитет, да? С человеческой, ну, с музыкальной. Я уже покраснел. Да ладно. И это, и я Роме говорю, Рома, вот такая идея. Он говорит, Миша, класс, давай попробуем. И вот так я сделал группу в Фейсбуке. Так и назвала Скулёшка. Так назвал, да? Скулёшка просто. И к ней сначала пригласил там, я не знаю, 20-30 или там 50 своих друзей, которые музыканты были, которые у меня были. И она начала расти, прям как снежный ком. На сегодняшний день, вчера вечером было 599. Я думаю, что сегодня будет 600. Мы не всех теперь туда принимаем, я должен сразу сказать. Если сейчас это 28 на очередь. Ну, мы домовимся, да. После эфира. Да. Роман, доедайтесь до разговора, расскажите. Ну, смотрите, когда возникла эта идея, собственно, Скулёшка у нас сначала называлась Сходкой. Ее основал Женя Ковальский, тромбонист, и Леня Сапожников, который живет в Америке. Они собирались у Жени Ковальского во дворе, возле Комитета государственной безопасности бывшего. Или парку. Да, да. Но оттуда их быстренько попросили. И мы собирались тоже где-то возле частных домов через забор. И выходили женщины, что вы тут скулите? Ну вот, слово прилипло, Скулёшка, и все. И это получилось как название нашего мероприятия. Кстати, очень теплое, все очень знают об этом. И все даже не задают вопросов, почему. Вот, и мы с удовольствием подхватили эту идею. Я обзвонил всех своих друзей в Израиле, и вы знаете, откликнулось очень много человек. Причем, вы же понимаете, что это не просто, это стоит время, деньги и все. Кроме того, мы поставили условие, что все иностранцы сдают деньги в бюджет не так, как местные люди, потому что хотим мы же хотим помочь, угостить, там все сделать как положено. Аренда зала, аренда ресторана, все это
непросто. Но, тем не менее, мы делаем это от души, и нам очень нравится, что пришли очень много человек. Собираются прийти да. еще, да? Ближайшие. Да, собираются прийти. Ну, і плюс, на мою думку, напевно, найважче – це зібрати багатьох людей в одному місті одночасно. Это не просто багатьох людей, а в первую очередь лабухові музиканти. Как бы мероприятие планировалось. Идея была такая, формат, да? Это не должно было быть общественным мероприятием с самого начала, да? Это должно было внутренне, совершенно верно. Мы сказали, мы не хотим никаких спонсоров, мы не хотим никакие деньги со стороны, нам не надо помогать, мы готовы сами гулять на свои. Поэтому мы приглашаем наших друзей и решили это сделать здесь, в Виннице. И это должно было быть, в общем-то, закрытым мероприятием. По идее, мы не должны были быть сейчас здесь. В общем-то, да. Але так сталося, і ви анонсуєте, і нас вже дивляться, і нас вже слухають, і теж, можливо, хтось захоче доєднатися. Смотрите, ми приготовили програму пребывания в ресторане и на концерте. И все, кто изъявил желание, меня, в принципе, попросили курировать музыкальную часть нашей встречи. И очень много людей изъявило желание выступить. Главным условием нашей встречи – это работа вживую. Никаких минусов, никаких фонограмм, ничего. Причем формат такой, что нам абсолютно все равно, кто-то хорошо, кто-то хуже, не имеет значения. Как умеешь. Но основной цели мы добились. Люди, которые 30 лет не держали в руках инструмент, вдруг достали инструмент и начали заниматься. Да. Сама идея подразумевала не только встречу, которая сейчас происходит. Сама идея изначально шла речь о том, я специально, когда смотрел какую дату, то практически целый год наперед, я хотел, чтобы в течение этого года объявилось, нашлось большое, чем больше людей, тем лучше. Не у всех же есть социальные сети, как бы не все пользуются социальными сетями. То есть пошла, начали искать информацию. Подключился Саша Плесюк для поисков информации, для помощи здесь на месте организации этого всего мероприятия. Очень важно было вот этот период, когда в сети появлялись старые, откуда-то доставали фотографии. Начали писать всякие истории, эти истории обсуждаться, комментироваться. То есть пошла какая-то эмоциональный взрыв. То есть когда я никогда в жизни не думал, что я за этот практически год буду разговаривать практически со всеми музыкантами Винницы, на которых я когда-то ходил и смотрел как на музыкальный гуру. И даже не мог себе представить, что я с ними буду по полтора-два часа с Америкой, с Канадой, с Израилем, с Польшей, с Германией, с Украиной, Россией разговаривать, сидеть просто на телефоне. Фоне вспоминать и до сльоз, и от смеха, и от ностальгии, и от всего. Бачимо, дуже насичена організаційна програма. Я ще знаю, що у вас буде теж завтра презентація книжки під одноіменною назвою «Скульошка». Розкажіть трішки про неї. Книжка, вона в процесі, вона ще не окончательно не готова, тому що матеріал збирається для книжки. От якраз Саша Плесюк збирає матеріал, Саша Шемет його редактує. И еще на стадии продакшн, можно сказать. Да. Так. Единственное, что еще многие вещи обсуждаются. Во всяком случае, книжка такое дело, там надо тысячи раз лучше перепроверить. Для меня книжка, лично для меня, это мое мнение, оно не обязательно должно быть правильным. Но я считаю, что на сегодняшний день книжка больше интересна, как в электронном виде. То есть не то, что можно взять в руки. Это тоже интересно, наверное. Но самое главное то, что происходит при становлении книжки. Когда кто-то пишет какую-то статью, у нас уже есть в сети такие примеры, когда кто-то рассказывает свою историю. И потом начинается обсуждение этой истории. Кто-то комментирует, кто-то вспоминает свою связь с этим человеком или с этими обстоятельствами. И вот когда об этом идет вот такой живое общение, вот это для меня книжка сегодняшнего дня. То есть современная книжка не обязательно должна быть в виде бумаги. И что я хотел бы еще добавить, очень много музыкантов в силу жизненных обстоятельств поменяли профессию. У кого-то не получилось зарабатывать музыкой, я в том числе. Вот. Но все равно музыкантов бывших не бывает, и все остались музыкантами и лабухами. Это нас очень радует. Я уже несколько дней здесь, мы ездим, репетируем, я вижу, как репетируют другие. Вы не представляете себе, какая это радость. Вы сказали про то, что основная вимога – это выполнение наживо пісні. Чи відфільтровували ви виконавців, чи дали змогу всім бажаючим, хто хоче абсолютно взяти всем участь? А які пісні тоді? Теж за бажанням? Чи все-таки є якась стилістика? Смотрите,
Я всегда спрашивал, какие песни вы хотите исполнять. Честно вам сказать, меня удивило немножко то, что превалирует западный репертуар. Преобладает. Но, тем не менее, кто хочет, пожалуйста, любые, мы не худсовет. Мы предоставили свободу выбора всем абсолютно. Сейчас ко мне обратились, буквально вчера хотят какой-то детский ансамбль поставить. Буквально на программу на последних минутах. Я сказал, ребята, если хватит времени, пожалуйста, с удовольствием. У нас уже концерт больше 2 часов, этого не может быть просто. Нельзя. Да. Люди не выдержат. Почему? Что касается... я думал, что больше будем играть, или ребята изъявят желание играть музыку, которую мы тогда играли. Да? Во-первых, меня очень радует, что собираются старые коллективы. Это тоже было задумано. И вот, например, Ромин коллектив собирается в полном составе. Они не играли 30 лет. Они будут играть в том составе, в котором они играли. Да. Есть другие коллективы, которые много-много лет вместе не играли, опять собираются старым составом. Но мы тогда, у нас же проблема в чем, что касается западной музыки. Нам тогда не давали играть, она была не востребована, до нас она доходила, вы не понимаете, какими путями, да? Мы там сидели, снимали, не было ж ни нот, ничего этого не было, то, что сейчас. Це зараз можна нажати, натиснути Шазам, і можна, будь ласка, щось запісня. Этого не было, никто не знал, откуда услышали, ой, даже не знали иногда порой, как называются вещи, ее потом переделывали, снимали, что называется. А язык это же ужас. А язык, а пели иногда терминологию. Если итальянская песня, просто иногда не заморачивались и пели музыкальные термины или фамилии преподавателей в институте. Что касается там песен и текстов, это у нас Рома специалист. Во-первых, Рома запоминает текст с первого раза. Сразу же, весь текст песни. Во-вторых, Рома всегда переделывает текст песни. И всегда это очень смешно. А когда он стоит на ухо певцу, говорит измененный текст, это очень не поет. Певец начинает путаться, и это всегда очень смешно. Добре, ми бажаємо вам гарної... Дуже важко закінчити розмову з такими цікавими гостями. Дійсно, хочеться продовжувати ще, але, на жаль, час нас впливає. Бажаємо вам вдалої вашої сходки з кульошки, як ви сказали. Нагадаємо нашим глядачам, що в гостях у нас були Михайло Сапожніков та Роман Фарбер. Ми перериваємося на невеличку музичну паузу, після чого повертаємося до студії. Шосте червня, четвер, друзі, нагадуємо ще раз, можливо, хтось не прокинувся, хтось забув. Професійне наше свято, День журналіста. Ми теж вже у соціальних мережах приймаємо привітання і вітаємо своїх колег. Так, тільки в музичних паузах, бо працюємо, то немає часу приймати, дійсно, поздоровлення. 8:30 вже на нашому студійному годиннику, і ми передаємо слово Юлії Вознюк. Також у молодіжному центрі «Квадрат», але вже 19 червня відбудеться тренінг «Гараж ідей» Вінниця «Idea Garage», де можна дізнатись, що таке соціальне підприємництво і чим воно відрізняється від звичайного бізнесу чи благодійності. Двоє учасників отримують путівку до молодіжної школи підприємницьких навичок в Одесі. Як ідеться в анонсі, друзі, на захід запрошують соціальних стартаперів, власників малого та середнього бізнесів, представників громадських організацій, також благодійних, активістів, школярів та студентів, які зацікавлені, далі цитую, у бізнесі із сенсом. Окрім ознайомлення з темою соціального підприємництва, на Вінниця Idea Garage усі присутні розберуться, які соціальні проблеми хвилюють мешканців міста, поділяться ідеями соцпідприємництва, а також придумують нові ідеї прямо під час заходу. Для того, щоб потрапити на Вінниця Idea Garage, потрібно заповнити анкету до 16 червня включно. Комісія обере 50 найкращих заявок і впродовж 17-18 червня надійшли запрошення на участь у цьому заході. Ну а далі, друзі, дивимося рубричку «Афіша», з якої ви дізнаєтеся, куди ще можна податися, як урізноманітнити своє дозвілля і взагалі, можливо, хтось із гаяти хоче вільний час. Тому не перемикайте. Сьомого
червня у Вінниці відбудеться тематична лекція «Стань брендом» від Тетяни Люльки. На лекторії ви дізнаєтесь, що таке персональний бренд і для чого він потрібен, етапи побудови персонального бренду, як написати стратегію та лайфхаки з власного досвіду спікера. Вінницький обласний художній музей у рамках мистецького проєкту «Потоцькі повертаються в Тульчин» та 3-го міжнародного оперного фестивалю «Операфест Тульчин-2019» презентує виїзну тематичну виставку творів живопису декоративно-ужиткового мистецтва «Потоцькі» з родинного архіву. Відвідавши експозицію, всі бажаючі матимуть змогу поринути у епоху розкоші бурхливого яскравого життя 18-19 століття однієї з найбагатших родин. Наприкінці травня стартують покази програми цьогорічного Children Кінофесту. Протягом 10 днів у кінотеатрі «Родина» покажуть кращі мультики, жахастики та комедії від режисерів з різних країн світу. Children Кінофест – це щорічний міжнародний фестиваль мистецтва, кіно для дітей та підлітків, який знайомить молоду українську аудиторію з новими європейськими фільмами та зі світовою кінокласикою. Вхід на покази безкоштовний за попередню реєстрацію на сайті фестивалю. У малій залі Вінницького краєзнавчого музею працює виставка «Легенди чаювання». Тут представлені посуд, предмети сервірування столу різних епох і країн, колекції самоварів і підстаканників, мистецькі твори за темою чаювання. Окрім експонатів з фондів краєзнавчого, тут є твори із Вінницького обласного художнього музею, рідкісні видання з Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва, а також колекції Олександра Шемета, Володимира Козюка, а ще натюрморти сучасних вінницьких художників Ірини Попенко, Олександра Попенка, Валентини Култановської та Альони Лесниченко. Експозиція нараховує 300 предметів, вона працюватиме до 9 червня. Друзі, повертаємося до студії. Як і обіцяли, не менш цікавий гість. Гостя, точніше, у нас день журналіста, хто забувся. Перед тим, давайте, щоб ще трішечки, пару секунд інтригу протримати, давайте дивитися досьє, після чого ми розпочнемо нашу бесіду. Ельвіра Бондаренко народилася 21 січня у місті Чадирлунга, Молдова. Закінчила інститут філології і журналістики Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Працює редактором та ведучою проєкту «Тема дня» на телеканалі «UA Вінниця». З дитинства марила журналістикою. Цю професію вважає універсальною, адже змушує досліджувати усе невідоме, без обмежень розкривати цікаве і ділитися з мешканцями регіону. З власних вуст наголошувати на важливому, аналізувати проблему, інформувати про неї та не замовчувати, що зрештою і вдається у проєкті «Тема дня». У журналістській професії уже понад 10 років. Обрала цей фах, оскільки завжди хотіла бути у вирі подій, повідомляти про найцікавіше та формувати цікавий інформаційний простір. Переможець обласного конкурсу «Кращий молодий журналіст року 2012». Ельвіра Бондаренко полюбляє у будь-яку погоду проводити час поза межами чотирьох стін, зокрема на природі. Одружена, виховує сина. Вважає, що сім'я понад усе. В інших цінує справжність і вважає, що в суспільстві наразі дефіцит на людяність. Що ж, друзі, ви вже зрозуміли, хто постійно дивиться наш канал. Безперечно, впізнали нашу колегу Ельвіру Бондаренко. Доброго ранку, Ельвірочка. Привіт. Привіт. Вітаємо тебе зі святом. Нам ще не вистачає там-там, таке па-бам! І пульки повітряні взлітають. Дякую. Буде одразу по завершенню ефіру. Ми бекстейдж знімемо і в сторі запостимо. А тепер, друзі, користуючись можливістю, завжди заходьте на нашу сторінку у Facebook UA Вінниця та слідкуйте за нашою сторінкою в Інстаграмі New Day Вінтера. Ось і ви весь бекстейдж потім побачите. А наразі у нас у студії Ельвіра. Ельвірочка, в досі сказано, що ти з дитинства мріяла стати журналістом. Ну, насправді, дуже мала кількість людей, яка дійсно знає, яку хоче професію отримати в майбутньому. Це дійсно так було? Розкажи. Насправді, я пам'ятаю, з класу 3-го ось хотіла бути журналістом. Чому? Мені навіть батьки говорили, що я обов'язково буду журналістом, тому що мене вистачало скрізь, всюди, завжди. Це була велика кількість запитань до усіх і кожного. Можливо, це когось навіть дратувало. Але справді, хотіла бути журналістом, і коли
ті, хто мріє бути співаком, так, стають на стілець, беруть щось до рук і співають, а я робила те саме, тільки входила і брала у всіх інтерв'ю. Це насправді було так, і я неймовірно щаслива, що моя мрія здійснилася. Слухай, по відчуттям, от як тобі в тій же фактично студії, в тому ж приміщенні, але в якості гостя? От правда незвично, є щось таке? Незвично, тому що я завжди звикла брати інтерв'ю, знаєте, і це десь на рівні рефлексів, хочеться питанням на питання відповідати, щось уточнити. Ставити в нас, вже незручно ставити. Але нас двоє, не ви. Так, 100%. Ну, взагалі, я вважаю, насправді, від усіх було сказано, що журналістика – це універсальна професія, тому що ти не можеш бути, скажімо, глибинно у чомусь одному. Ти завжди повинен орієнтуватися у всіх тематиках. Ти повинен бути на вістрі подій і знати про події раніше інших і більше, трішки, завжди трішки більше. Лише тоді ти зможеш донести інформацію об'єктивно, а головне – доступно і просто. І, ну, для мене журналістика, можливо, це звучить дещо трішки пафосно, але я насправді так думаю, що це дуже соціально сенситивна така професія, надзвичайно, тому що ти, коли працюєш, ти всі ці історії пропускаєш через себе. Ти не напишеш гарний матеріал і не донесеш глядачеві, якщо ти уважно не прослухаєш ось ту історію, не розкриєш особистість, так само, як ви тут, гостей, так? Спілкуєтесь з гостями, головне розкрити його індивідуальність, особистість. Ось так само гарного матеріалу, гарного сюжету не буде без ось цієї твоєї емпатії до твого, скажімо, інтерв'юера. Знаєш, що і важко, і легко водночас. Ось я свою думку дозволю висловити. Те, що ми, в принципі, якби знаємо цю професію зсередини, воно і легко, водночас і важко, тому що ми бачимося практично кожен день, ми знаємо дуже багато один про одного, так? Ми дихаємо одним повітрям, так? Ділимо одну студію, щоб бути чесним. І одних гостей, і один кабінет, якщо вже бути відвертими, так? Серйозне трішечки питання поставлю. Яким ти бачиш сучасного журналіста? Які риси він повинен мати, аби не відставати, скажімо так, від часу, бути в тренді і користуватися, ну, напевно, вже сучасними якимись засобами комунікації, гаджетами, як тепер можна казати? Сучасна журналістика, вона рухається такими темпами швидкими, і я впевнена, що за 5-10 років це вже буде знову не впізнавана журналістика. То в дитинстві я розуміла слово «журналіст» – це той, хто працює в журналах, так? І більше було таких друкованих мас-медіа, так, паперових, то зараз ми абсолютно всі у просторі інтернет. І ось тут, на мою думку, найбільша загроза, тому що головного поняття для журналістів – ось факт-чекінг, тобто перевірка фактів, достовірність інформації – це те, що інтернет забирає. Водночас він дає, тому що кожен може бути журналістом, так? Ти взяв до рук телефон, ввелось навіть таке поняття, як громадський журналіст. Тобто будь-який блогер, будь-який активіст, волонтер, беручи до рук мобільного телефону, він, по суті, стає якимось передавачем інформації і тим самим журналістом. З однієї сторони, це великий плюс, тому що доноситься максимум інформації найоперативнішою, але з іншої сторони, в цьому вбачаю загрозу, тому що фейкових новин може бути. Саме фейкових, і враховуючи, що у нас триває війна і ведеться вона також і на інформаційному просторі, то дуже важливо ось відділяти ось це зерно від полови. І це дуже важко, тому потрібно в першу чергу і вміти ось цим інтернет-простором новинним користуватися, знати перевірені факти, перевірені сайти, перевірені видання, яким довіряти. От для мене будь-який поважаючий журналіст без ось цього факт-чекінгу, без дотримання балансу думок, не подавати однобокості ось цієї подачі матеріалу, це головне, за цим майбутнє, тому що потім, ну, це все перетворюється знову на якусь таку другорядну, другосортну жовту пресу, якщо немає ось цих головних понять журналістських стандартів і журналістської етики. На жаль, це плюс, теж, мабуть, критичне мислення і вміння слухати. Так, піддавати все абсолютно сумнівам, навіть спілкуючись із найвищими посадовцями і чиновниками, завжди довіряй, але перевіряй. Це моє головне правило. Не довіряй. Довіряй нікому, довіряй перевіреній інформації, 10 разів перевіреній інформації, а потім собі.
Журналіст повинен перевіряти інформацію і подавати її правдивою. Як він ще повинен подавати інформацію? Чи має право журналіст на якусь суб'єктивну думку? На власне судження, я до цього, напевно, все ж таки цим грішила. І я вважаю це великий мінус, тому що є поняття журналістських стандартів, так само, як і цієї журналістської етики, про яку я згадувала. Тобто ми маємо право на емоцію, так? І часто, коли ти спілкуєшся і знімаєш сюжет про якесь горе, особливо людське, яке трапилось, про якусь трагедію, ти сама як оголений нерв. І ти розумієш, що ти можеш зараз через оцю залізну мертву техніку передати цю емоцію, але ти не маєш на це право. Ти маєш право на факти. Ти маєш право на донести інформацію так, щоб глядач зробив висновок. Не формувати за нього ось ті окуляри, через які він повинен дивитися на світ і на інформацію, а подати так, щоб він зробив власний висновок. Ось це, напевно, головне завдання правдивої журналістики. Щоб не уподоблюватися жовтій пресі, яка вже фактично на блюдечку розжовану інформацію і якісь оціночні судження, висновки робить. Маніпулює. Так, маніпулює, до речі, дуже доречне слово. Це маніпуляція, так. Це теж те, що зараз, на жаль, присутньо в журналістиці, особливо враховуючи різні політичні перетворення, які відбуваються в нашій державі останнім часом. Просто головне, щоб не дозволити перетворити себе, журналіста, на елемент маніпуляції. Щоб тобою, скажімо, керувалося. Для журналіста, взагалі, от як для людини повітря, так, яким ми дихаємо, ось для журналіста свобода слова – це те саме повітря, коли немає ось цієї цензури. І коли ти не займаєшся ось такими речами, так, не починаєш маніпулювати громадською людською думкою, ти тоді насправді чесний журналіст. Це твій авторитет. Тобто кожен журналіст за своє ім'я повинен хвилюватися. Давай для балансу думок плюси і мінуси професії журналіста. На твою думку. Я буду аналізувати, певно, все ж таки по своєму проєкту. Ось останні 2 роки я працюю в прямому ефірі. До цього працювала ведучою «Погоди» і звичайним журналістом, новинарем. До речі, мені здається, що будь-який журналіст, який не пройшов кухню новинаря, від полів, колгоспів і до всього решта, він не може називатись справжнім журналістом. А ось досвід прямих ефірів останнім часом для мене – це великий щабель вперед, зростання на собою, нова планка, яку я досягаю і ставлю вище. Ну, прямі ефіри – це завжди, як то кажуть, ЧП, надзвичайна ситуація. Тому що ти можеш написати 10 тисяч планів, ти можеш розписати сценарій, ти можеш подумати, ось, як гарно буде, якщо після цього запитання я задам це. Воно ж буде так логічно і органічно. Нічого подібного. Прямий ефір вносить свої корективи, є дзвінки і все, ось цей драйв прямого ефіру, він насправді заряджає. Я не знаю, чи я б змогла тепер щось вести інше. Крім прямих ефірів, тим бачу ось телефонні дзвінки, цей бекстейдж, ця комунікація з глядачами, це надзвичайно приємно, тому що ти розумієш, що є ось цей фідбек. Людина розуміє, людина чує, людина хоче висловитись, і ти досяг своєї мети, якщо ти змусив людину взяти слухавку і долучитися до тієї теми, до тієї розмови, прокоментувати, задати питання, це 50% успіху того, що ти все ж таки зумів зацікавити і що ти робиш правильно те, про що ти говориш. Все-таки досить часто ти у своїй програмі зачіпаєш гострі розмови, гострі питання. Чи доводиться тобі проводити журналістське розслідування і чи легко це відбувається? Насправді, наступна все ж таки моя мрія – це ж стати серйозним журналістом-розслідувачем. Це дуже велика, скажімо, і серйозна місія. Можливо, я до цього ще не цілком готова. Чому? Тому що… Все ж таки, ти вже це робиш частково. Так, я погоджуюся, але все ж таки це більш, як би це правильно сказати, гостро регіонально. А в мене мрія зачіпати загальнодержавний рівень. Хоча я хочу сказати, що у нас все ж таки чиновники вміють визнавати свої помилки, дивлячись на те, з чим мені доводилось стикатись, то я це теж дуже ціную в людях, коли не викручуються, як вужі. Хоча доводиться ставити незручні запитання, і мені навіть один із моїх інтерв'юерів
відома особистість на регіоні. Казав, що ти розумієш, ти ставиш такі ось незручні запитання, але ти розумієш, що тобі жити в цьому регіоні. Ось тобі спілкуватися. Журналістів професії, так. Але головне не робити теплу ванну, так? Це сьогодні теж дуже актуально в журналістиці. Потрібно, щоб гість, я теж зацитую одну особистість з нашого внутрішнього простору, потрібно, аби гість себе відчував як на гарячому стільці, але при цьому хотів і хотів і хотів сюди повертатися. Так, я згодна. 100%. Це, напевно. Ось ти згадувала ще, це мінус, так ми визначили, що це мінус все-таки був в журналістиці, сміх сміхом. Але якщо вже так трішечки до, можливо, нашого свята трішечки посміятися, якісь, можливо, курйози ти пригадаєш, які можна розповісти на загал? Із задоволенням. Я хочу згадати про першу свою зйомку, яка запам'яталася мені на все життя. Одна з перших. Я її запам'ятаю на все життя, ось, можливо, і до мінусів, і до плюсів професії. Мінусів – те, що ти не знаєш, де ти опинишся. Що на тебе чекає? Яка зйомка, яка подія? Це може бути щось надзвичайно непередбачене. Одна з перших моїх зйомок була поїздка зі студентами в Карпати, одного з наших університетів національних. І так як мені повідомляли, це така просто буде з відрядженням. Так, оглядова і така екскурсія. Ти будеш на гарних планах писати гарні підводки, розповідати і закохуватись в Карпати, і передавати це людям. Уявляєш, як вітер роздуває волосся. І така стоїш, ніби кліп. В кадрі виглядатиме, ми приїжджаємо, і я дізнаюся, що ми ліземо на Говерну. Я на 10-сантиметрових підборах, і в мене вибору немає. Я вважаю це своїм досягненням. Я підкорила Говерну на 10-сантиметрових підборах. Ти їх не зняла? Я їх не зняла. Мені дали куртку, на останніх 100 метрах мене вже за руку тягнули. Друзі, хто підкорював Говерлу, зрозуміє, зараз там в кросівках насправді важко. І з цими оспалицями, на які опиратися легше, коли піднімаєшся? Це справді оператор-свідок, він це підтвердить, але ось це про те, що я говорю. З мінусів плюс був неймовірний краєвид, мінус, що я думала, що я після цього не виживу. Ось ще серед курйозів те, що прямий ефір, як я говорила, це щось непередбачене. Незапланований запрошений гість, муха, або інші комахи, які норовлять тобі, не знаю, наче це їхня місія життя, сісти тобі на обличчя чи гостю і звідти не рухатись нікуди. Були такі історії, коли гість намагався роззуватися, тому що тисло взуття. Він думав, що поняття загальних планів немає, хоча й попереджаєш, що його знімають лише ось так. Але в стресовій ситуації забуває, я думаю. Так, він почав роззуватися. Все було в мене на обличчі, в нього, але молодці, студія, молодці, оператори зреагували, цього ніхто не побачив. Але після того я тепер попереджаю абсолютно, що не розвиватись, є загальний план, буде видно все, що ви робите. Ось те, що відмовляє техніка, це зовсім не часово мається на увазі. Коли ти хочеш, так, плануєш щось одне, а якісь такі технічні моменти вносять свої корективи. Це все драйв прямого ефіру, це все драйв журналістики і все супер. Але знову ж, як порівнювати тему дня із новим днем, так, ми тут можемо віджартуватись, там муха, іди геть, ось прямий ефір. Тема дня серйозна, все-таки суспільно-політичні теми піднімаєш. Там так віджартуватися із взуттям, напевно, важко буде. Так, трішки є, але мусимо теж викручуватися і гості допомагають в цьому. А щодо дзвінків, запитань, це теж непередбачена ситуація. Звісно, незрозуміло, хто подзвонить, яке питання поставить. Абсолютно так. Тим паче у нас немає модерації, мається на увазі, ніхто не запитує гостя, про що ви будете запитувати, яка місія того, що ви зателефонували. Це для того, аби це взагалі було не заангажовано. Так, і ось це найбільше бояться, до речі, цього наші гості. Не стільки прямого ефіру, чи навіть ось незручних запитань, тому що можна десь якось перейти на загальні фрази, ти починаєш уточнювати, він знову, тут можна так варіювати. Не відповів ти і не відповів, а прямий ефір і телефонний дзвінок – це вже зобов'язання. І зазвичай ось я у своїх гостей завжди
хто телефонує, запитую, хто звідки, номер телефону, хто у вас в районі відповідає за ту чи іншу проблему, щоб прозвучали конкретні прізвища, щоб прозвучали конкретні назви установ, департаментів сам там в районах, в селах. І беру зобов'язання з цього гостя, що він обов'язково розбереться в тій проблемі, тобто щоб почули на широкий загал, на весь регіон, хто має відповідати і з кого потім запитати в кінцевому результаті. То вже є фідбек і зворотня реакція, тобто коли ви певні ситуації реально вирішили. Так, були у нас такі ситуації, коли ми знімали... За допомогою програми, гостя, запитання? Гостя, запитань, так, звернення. Були такі історії, коли потім люди телефонували і кажуть, щось пішов прогрес. Ось, можливо, якщо навіть не на 100% вдалося вирішити якусь їхню проблему, принаймні на неї звернули увагу, зацікавилися, і, тобто, пішов прогрес у її вирішенні. Такі є ситуації на нашому рахунку, я вважаю, що це теж маленьке досягнення. Тобто, що... Як ти закінчуєш тему дня? В нас спливає час, так? Залишається кілька хвилин. Ось хочеться зараз таке щось на кшталт сказати. Розутись. Ну, але все одно. Хочеться. Розутися ще. Але теж спливає наш ефірний час. Ель, дякуємо, що завітала до нашої студії. Ще побачимося. Так. Не один раз і на святкуванні, так. Дякую, що запросили. Буквально одне речення. Хочу так. Глядачів, хочу привітати журналістів, колег, побажати їм гострого пера, цікавих синхронів, вдячних інтерв'юерів, суперових матеріалів. Нехай ось це наше журналістське перо завжди буде гострим. І, ну, це журналістика то назавжди. Це така професія, що в неї закохаєшся раз і назавжди. Тому зі святом всіх, друзі. Ельвіра Бондаренко сьогодні була гостею нашої студії, редакторка творчого об'єднання «Тема дня». Друзі, перериваємося на рубричку «Цей день в історії», після чого повертаємось до студії. У 1683-й в Оксфорді в Англії відкрився перший у світі публічний музей. 1882-й нью-йорківець Генрі Сілі запатентував електричну праску. 1925-й Уолтер Персі Крайслер заснував автомобільну корпорацію Крайслер. 1933-й у місті Кемден, штат Нью-Йорк, відкрився перший у світі кінотеатр, у якому фільм, що проєктувався на екрані розміром 12 на 9 метрів, можна було дивитися, не виходячи з автомобіля. 1992-й. Спілка журналістів України вступила до Міжнародної федерації журналістів. 1992-й. У Києві відбулося урочисте відкриття університету Києво-Могилянська академія. 1994-й. Почесним донором Київського національного університету імені Тараса Шевченка став Жак-Ів Кусто, французький науковець-океанолог. 2012-й. Відбулося проходження Венери по диску Сонця – одне з рідкісних астрономічних явищ. Що ж, друзі, дякую, що були з нами протягом цих двох годин. Програма «Новий день» вже добігла свого логічного завершення. Ми вам бажаємо плідного дня. Нагадаємо, сьогодні четвер і на все добре! На все добре. З вами був Тарас Головатюк та Інеса Побережна. Прокидайтесь з нами щодня.